Всім мої вітання. Сьогодні зі мною на зв'язку Павло. Він живе в Канаді, він україномовний блогер. І є можливість поспілкуватися з ним більше. Я хочу вам запропонувати подивитись його відео, бо дуже цікаво. І особисто українцям варто єднатися, тим більше в україномовному YouTube. Павло постукався до мене, запропонував можливість співпраці. Я подумала, класно, нарешті є якийсь контакт з україномовним блогерством. Тому сьогодні до вашої уваги Павло. І, можливо, він може сказати про себе 2-3 слова коротенько. Всім привіт. Це правда, мене звуть Павло, я живу в місті Отава. Радий підтримувати інші українськомовні блоги, тому що сам прагну отримати таку підтримку. Дякую. От, і я свій блог починала як людина, що потрапила в Сполучені Штати Америки. Тобто, тому людина з Канади, і в мене питання з цього приводу. Ти живеш в Канаді, і от яке твоє відчуття відносно Канади, якщо порівнювати з Україною? Є бажання повернутися, є бажання залишитися в Канаді? Фух, вибрався з України, класно в Канаді. Ні, серце не на місці, в Канаді добре, в Україні краще. Ні, в Канаді гірше, ніж в Україні. Ну, тобто, от твоє десь порівняння, може. В Україні в мене було все добре, я мав добре життя, мені воно подобалось, воно було цікаве, різноманітне і насичене. І в Канаді мені моє життя подобається, воно добре, насичене, різноманітне. Це дві різних країни, але воно мені обоє подобається, якщо коротко. Ну, якщо так буває, якщо ви мені чесно вірите, я вам чесно кажу, так, мені і там подобається. Да, люди іноді чекають, що ти скажеш, що щось не подобається. Ні, мені дійсно цікаво, бо люди різні, в кожного своя позиція. Ще одне таке питання. А ким ти був, працював, як ти себе позиціонував в Україні і що ти зараз робиш в Канаді? За останні 10 років я за освітою юрист, останні 10 років я займався приватною адвокатською практикою, спеціалізація кримінальний процес. Одночасно ті ж 10 років я займався напівпрофесійно, скоріше аматорські, але змагальним спортом, це практична стрільба. Я є майстром спорту зі стрільби, був членом навіть національної збірної, тому в мене були дві таких доріжки. Одна – це професійна адвокатська діяльність, і така інша, більше як хобі, це діяльність як змагального спортсмена і діяльність як спортивного інструктора. Ну, все дуже серйозно. А в Канаді, бо українська Канаді. Юриспруденція Канаді. В Канаді, мабуть, не... Так. В ході оцієї спортивної діяльності мені вона так сподобалася, що виникла ідея в 2014 році зробити її більш професійною. Ще в 2013 році виникла ідея поїхати в Північну Америку, оскільки ми з моїм партнером Ігорем розробили цікаву достатньо онлайн-систему підготовки стрільців і думали її тут просувати на Північну Америку. Так зародилась первинна ідея. Зараз в Канаді я намагаюся це реалізовувати, але оскільки треба щомісяця, тут є така дурниця, як оплата білів, чеків щомісяця, доводиться десь працювати. І я з третього дня, можливо з п'ятого дня, як приїхав до Канади, пішов по першому оголошенню на підприємство, це металургійний завод. І от до сьогоднішнього дня я там працюю. Спочатку працював, це була Пекін Ерія 3 місяці, потім мене взяли... Press Break Machine Operator, це такі комп'ютеризовані верстати. Воно мене злякало, я сказав, люди, мені просто треба десь бути лейбе, чорноробочий по-нашому, не чіпайте мене, я скоро від вас звільнюся і піду. Але вони мене так захопили своїми канадськими посмішками, що після цього я сертифікувався як спеціаліст металообробки, потім я став лідхед. Це як ніби як там бригадир по-нашому, і зараз вони пропонують, щоб я ще був з них супервайзером. Але це така тимчасова робота. Я розцінюю, проте такий добрий колектив, таке добре відношення, що воно тебе захоплює. Ну, і я не знаю, можливо, Катерина вам розповідала про такі ефекти. Ну, в кожного по-своєму, тому про металургійну діяльність нічого не знаю. Я так нічого не знав до 2017 року. А є плани перекваліфіковуватися, перездавати юриспруденцію чи залишатися
Ні, ви сказали, що ти сказав, що тимчасова робота це. Тобто. Ні, немає планів ставати тут адвокатом, ні юристом, тому що, по-перше, це дуже довго, я не готовий витрачати стільки часу, щоб знову зробити ту саму кар'єру, але в Канаді. Угу. Так, якось. Одне й те саме життя двічі занадто. Угу. Тобто, якщо ця робота тимчасова, то наступна професійна реалізація спорт, в спортивних сфері програмах? Спорт, сфері спорту. Угу. Ну, сподіваюсь, мрію. Угу, зрозуміло, дякую. Ну, для мене, така ремарка моя, для мене важливий момент українців, які кудись перебираються, це оця взаємодія з роботою, яку вони любили в Україні, і в якій, можливо, вони вже були успішними. І що відбувається потім, коли переїздять? Тому що багато, давайте будемо говорити чесно, багато хто міняє сферу діяльності. Є ті, кому вдається стати успішними на новому місці, є ті, хто продовжує свою спеціальність. Ну, найкраще, мабуть, це вдається лікарям, а дуже там супер з людьми, які там з електрикою працюють, сантехніки. От в Україні їм не дуже добре, а в Штатах добре. Чи ті, хто там люблять бути водіями. От за кордоном все супер. Особисто в мене, ну, трохи цей конфлікт виник, тому що я митець, і в Україні я відчувала це зреалізовано. Тут для мене це шлях заново все. Ну, але це тема окремого відео, тому мені болить, що там відносно безпосередньо професійної діяльності, тому я саме таке питання першому задала. От, насправді, я також додам коротку ремарку. Угу. Бачив відео, що люди конкретно говорять, як поїхати в Канаду і не працювати десь на заводі, як щось. Ну, тобто це виставляється як абсолютне зло. Ну, це залежить від вашого світосприйняття. В цьому там також є певні... Ну, певний позитив, там достатньо цікаво. Насправді, я трошки був нещирий. В 17 років я працював рік на заводі в Україні, і я знаю, що таке реальний завод, до того, як в інститут пішов вчитись. Тому це трошки інші різні речі. Якщо ваш відкритий ваш розум до нового, до цікавого, ну, це достатньо цікаво, ну, якщо ви розумієте, про що я. Ну, я не вам, а глядачам кажу. Ні, я розумію. Просто, ну, якщо говорити про бесіду, то в Америці тут навіть був певний скандал, там десь 2 чи 3 роки тому, тому що юрист в Чикаго написав, що шукаю прибиральницю українку, чи вже українки перестали приїздити. Ну, тобто, ставлення до українок саме як до прибиральниць, приїздить, прибирайте. І навіть це все вилилось те, що українці пішли в його групу в Фейсбуці, поставили мінуси, і він почав судитися з тими українцями, які йому зіпсували репутацію в Фейсбуці. І при тому їм довелося ще свої кошти витрачати на юристів, щоб боронити себе, бо це було некоректне, ну, від початку це було некоректно від нього, бо він поставився до українців як до прибиральників. Ну, Америка не пробачить. Ну, і були дискусії на цю тему, ну, але, знову ж таки, це окрема тема, але для мене от це важливо, що відбувається з українцями та їхньою професійною діяльністю. З іншого боку, знаю цілком людей, які реалізувалися, на яких любо дорого подивитися, і просто душа за них радіє, і дай Бог по всьому світу успішних українців, що в Україні, що в Канаді, що в Америці, і потім всім разом можемо Україну піднімати. Не знаю. Будемо дивитися. От, з цього приводу питання, чи є бажання повернутися, чи не знаєш, чи відкрито просто? Обговорюємо це з дружиною час від часу. Квартиру ми в Києві не продавали і, в принципі, ФОП я свій не закривав, сплачую податки прямо з Канади, плачую двом улюбленим країнам в Канаді податки, в Україну відсилаю кожний квартал за свій ФОП. Тому, так, звісно, є такий план. Дякую. Найбільший плюс в Канаді життя, от що, ну, от, родзинка в Канаді, і найбільший Freedom. Мінус? Freedom, свобода. Чому? Ну, це свобода від будь-чого. Це і плюс, і одночасно мінус. Україна – це традиційне суспільство. Це традиції, це такі сталі речі. Подобаються вони тобі, не подобаються. Як казав один іноземець, який живе в Україні, здається, Мішель, який десь на Закарпатті розводить волів якихось, він казав,
в Україні, щоб жити добре, треба жити по-людськи. По-людськи – це значить слідувати всім певним там трендам, які склались століттями. От. Канада – це повний фрідом, тут одному до іншого байдуже, але в гарному сенсі цього слова. Якщо ти бачиш так цей світ, якщо ти хочеш таку зачіску мати або таку роботу, це дуже-дуже неприпустимо, якщо ти будеш якось це коментувати або заважати людині самореалізуватись в будь-який вид. Це найбільший плюс, ну і можливо комусь це найбільший мінус, не знаю. Добре, дякую. А що відносно найбільшого мінусу? Чи нема такого? Ну, за чим сумуєш? Чого не вистачає? Ну, я якось більше зосереджуюсь, мабуть, на позитиві. Я не такого типу просто мислення. Вишукувати, це я прямо замислився на 15 секунд, треба щось сказати. Я, мабуть, нічого казати не буду, тому що ну, от, нічого не спадає, ну чесно. Це добре, дякую. От, на твоєму каналі досить багато відео з української культури, з'явився книжковий клуб. Цікаво, можеш трохи більше про це сказати? Так, з моменту приїзду в Канаду, це не мінус. Це такі речі, які людина мусить збудувати самостійно в своєму. Треба коло спілкування. І не просто, щоб, там, наприклад, україномовні люди, або люди там, з твого міста, або з твоєї країни. Хочеться люди, які ти розумієш, з якими ви можете говорити ті теми, які будуть цікаві і тобі, і їм. І в минулому році з'єднались ми з такими людьми, знайшлись там і моя дружина, і там ще дівчата, хлопці, і ми створили книжковий клуб. Що являє собою книжковий клуб? Ми визначаємо книжку, тобто один хост, він каже, яку книжку читаємо, читаємо книжку, за два тижні зустрічаємося і обговорюємо цю книжку протягом однієї години. Дехто думає, що книжковий клуб – це щось таке з аристократії, і ми ніби в смокінгах. Ні, це дуже просто, а з ковідом є плюси і від ковіда. Ще спростилось більше, тому що все ми тепер робимо онлайн. Кожен тиждень або раз на два тижні, в залежності від товщини книжки, ми збираємось. Хто хоче, я залишу посилання. Група у Фейсбук існує, туди вільний доступ. Будь ласка, долучайтесь до першого україномовного книжкового клубу «Атави». Дякую. Тобто, таке запитання є більше спрямованість на розвиток української культури. Чи є заглиблення також в культуру самої Канади? Тобто, чи є інтеграція в канадське середовище? Я не можу розвивати канадську культуру, тому що я українець. І я можу розвивати тільки українську культуру. Якщо навіть дуже захочу, я не зможу розвити канадську культуру, я її не володію. Але одночасно, наскільки я можу там за ці три роки, які я тут живу, сказати, що культура Канади, одна з складових культур Канади, це, як от кажуть, diversity, різноманіття, різнобарність і барви української культури. Тут є дуже помітні, дуже визначні. Тому розвиваючи тут українську культуру, я одночасно розвиваю культуру Канади, я так думаю. Добре, а що відносно старих емігрантів мається на увазі першої хвилі міграції, тому що, наскільки я розумію, в Канаді багато українців, а діаспора стара, і ну, я дивилась, навіть є церкви українські старі, є там музеї, тобто от є щось, що про це можна сказати? Так, на своєму YouTube-каналі я веду проєкт інтерв'ю. Здається, я записав сьогодні з трьома саме людьми, хто народились в Канаді і зберегли українську мову, українську культуру. Це очільник Отавської спілки української молоді, пан Ярослав. Це пан Роман, він журналіст, він живе в Канаді, але ну, знає українську, він з старої міграції, третє покоління народжене в Канаді. І буквально декілька днів тому я записав з паном Борисом, це очільник Отавської філії Конгресу українців Канади. Так, я намагаюся спілкуватися з цими людьми, більш того, записувати з ними інтерв'ю, щоб відкрити їхній світ, їхній світогляд, їхні мотиви збереження української мови, української культури для українців не тільки в Канаді, але й в усьому світі. Тобто,
все ж таки це, ну так, ти дійсно підтверджуєш своїми словами, що спрямовуєш саме на українську культуру, не дивлячись на те, що ти в Канаді, і підтримка та розвиток саме української культури в Канаді через Канаду поширення і в світі. Так, так. Я і в Україні займався цим, і в Канаді займаюся цим. Яка різниця, де я знаходжусь? Я роблю і кажу те саме. А як ти цим в Україні займався? Це цікаве питання. Почав займатися стрільбою. Я думав, що стрільба – це гамір, це якісь мілітарні камуфльовані штани і все. Почав я в 2008 році ще. Але потім часом я зрозумів, що спорт і взагалі стрільба, мистецтво стрільби, можна так навіть так пафосно сказати, це такий самий шмат культури. Козаки ж вони не тільки носили або не носили атласні червоні штани, вони ще носили з собою рушницю, шаблю. І тому розвивати мистецтво, наприклад, стрільби, це таке саме мистецтво, як розвивати живопис, не знаю, оперу і балет. Тому вже з 13-го року ми з моїм товаришем започаткували такі щорічне змагання «Українські рушниці», на яких ми робили, стилізували всі в українському стилі ці вправи, завдання, як, щоб це виглядало красиво. Після цього ми робили матчі при святі, наприклад, в 17-му році це був матч «Українські рушниці», якому присвоєне звання фіналу Кубку України на честь 330-річчя з дня обрання Івана Мазепи гетьманом. Ну, тобто так, ніби воно і не відноситься, а ніби це ж наша культура. Тому я через спорт намагався доносити культуру зі своїм товаришем Ігорем. Ми все нахил робимо. Угу. Дякую. А знову ж таки, все ж таки, стрільба, це мілітарі, це військова справа, це починалося з цього, бо козаки, вони не просто для мистецтва це робили, вони захищали свою країну. Чи мало це вихід в якусь реальну площину, в ту саму зону АТО, чи були хтось з твого клубу, чи, можливо, ти мав до цього відношення, чи були ті, хто був в зоні АТО? Взагалі практична стрільба, вона здебільшого перейшла через таку структуру, здебільшого, я просто не хочу зараз накликати якогось негативу, але здебільшого вона дуже підтримує Служба безпеки України. І там є такий відділ, який прийнято назвати «Альфа». От вони принесли, особливо практична стрільба, вона буває з пістолета, карабіна або з рушниці. Я спеціалізуюсь на рушниці, це найбільш такий цивільний вид зброї, ну хоча цілком реальний. Uh-huh. От вони розвивали карабін, тому, звісно, Служба безпеки, вона і займається, а то, в тому числі, її бійці там і воюють. Тому, звісно, так, багато людей там і приймають участь. Що стосується таких більш цивільних людей, як я, то була ініціатива, в яку мене запросили в 14 років, це спортивний клуб «Практика» і там федерація стрільби. Вони розробили програму підготовки по стрільбі, тобто по такій адекватній сучасній стрільбі, тому що багато систем підготовки саме загальноармійських вони застаріли. І вони їздили, проводили ці заняття там в Десні, в Житомирі, в Харків я їздив, в Києві проводили. Ну, я брав в цьому побіжну участь як інструктор, тому що їм не вистачало людей кваліфікованих, хто може цим займатися. А є знайомі, ті, хто пройшли ці класи, і потім пішли в АТО? Було таке, що проводили. Дуже все було сумбурно. Це може виглядати, що там щось якесь таке було, воно дуже організовано. Все дуже сумбурно. Я в цьому на 100% участі не брав, просто їздив там декілька разів туди і декілька разів сюди. Але було так, що проводили там декілька занять, а на третій раз приїжджаємо, а ті вже всі хлопці написали рапорти і поїхали в АТО. Ну, викликались в АТО до того, як вони взагалі це завершили. Тобто, ну, багато їхало. Ну, і знайомих багато. Так. Зрозуміло, дякую. От, доля відома, невідома їхня? Чи... Я не буду про смутне. Знаю, там у мене знайомий, не переплутять ім'я, так, Саша, здається, був снайпером в зоні АТО. Успішно попрацював снайпером в зоні АТО і поїхав собі додому
в Київ піднімати народне господарство. Тобто такі нормальні, такі традиційні. Ну, добре, пройшов навчання, пішов, використовував на практиці. Так, могли і риби половити, і поле засіяти. Тому саме українці, вони такі казаки, вони можуть і вбивати, якщо хтось лізе на їхню землю, а можуть і мирно собі там обробляти свій городець під бурячок, там ще щось. Угу. Дякую. От, чи є в Канаді якась, якісь проекти підтримки України? Ну, тобто, безпосередньо ти з кимось співпрацюєш? Якісь волонтерські проекти, щось таке? Зараз конкретно так ціленаправлено, що допомога АТО, я зараз не співпрацюю. Ну, конкретно зараз. Тобто, колись там були певні ініціативи, в яких я брав участь. Зараз співпрацюю в проєктах в сфері... Скоріше, можна назвати це культури і щось таке. А взагалі в Канаді, ну, дуже потужний рух на підтримку АТО. Знову ж таки, я розмовляв з паном Борисом. Ну, передавались величезні кошти. Нафондовувалося це, обліковується мільйонами доларів, наскільки направлено тієї допомоги. А якщо облікувати, який тиск українська громада чинила на парламент, де, ну, в нас, що ми говоримо, якщо у нас віце-прем'єр етнічна українка, так? Христя Фріланд, то звісно, що тут вже значення не тільки в якихось грошах, значення, що Канада одна з перших виступила з нотою протесту, ну і приймає до сих пір активну участь в Яворіві і ще на двох полігонах. Постійно є місія канадських військових інструкторів, які проводять навчання. Канадські військові експерти беруть участь в комітеті реформування війська. І це все не в останню чергу через роботу діаспори. Не мою, діаспори. Ну, дякую насправді за щирість визнати. Ну, тобто, насправді я впевнена, що ти багато чого робиш, і твій канал, і твоє бажання вкладати в культуру. І, знову ж таки, добре, що люди щось роблять. Просто це важливо. Зараз. Дві такі чемні людини не знають, бояться на одне перебити. Там війна почалася, коли думали, що, ну, не переможна російська армія, то там треба було там більше допомагати. Зараз вже виявляється, що вона досить переможна. І зараз дуже важливо, щоб люди, які втягнуті чи то в спорт, чи то в культуру, чи то в мистецтво, щоб вони взяли на себе додаткові соціальні відповідальності, ну, якщо так дуже, то якось гучно, можливо, але певного просвітництва. Тобто, якщо спеціаліст в спорті, через спорт донось меседжі. Якщо ти спеціаліст живопису, через живопис донось меседжі. Або повідомлення, або доносити інформацію, що це ж не просто слова казати, або писати якийсь текст. Це по-різному можна, через музику, через будь-що. Ну, от я зосередився зараз саме на цьому. Угу. Дякую. Ну, і насправді я просто особисто досить часто бачу коментарі, якщо спілкуєшся на якусь українську тему. А от ти в Америці, то чому ти тут щось говориш? Аби ти була в Україні, ми б тебе слухали, а так ти в Америці, то помовки. Тому... Добре, запитання. Через скільки секунд ти баниш таких користувачів? Я миттєво. О. А це... я, до речі, майже ніколи нікого не баню. Ну, яка ж ми після цього будемо хунта? Це бан, це летить так, що просто аж свистить. Ну, я не знаю, мене навіть в Ютубі в коментарях купа всього такого, що якщо тобі щось не подобається, то чого ти не в Україні? Це не моя справа, але я помітив. Недопрацювання. Ну, я просто вважаю, що кожен має право говорити, що йому хочеться. А єдине, що я зрозуміла, що я не можу на все відповідати, бо в мене часу не вистачить, то я так лишаю це. Зрозуміла, тобто ван то ван, гаразд. Ну, для мене насправді важливо те, що діаспора допомагає дуже багато, і кожен обирає для себе свій шлях життя, і, ну, дуже неприємно те, що українці, з одного боку, дуже багато хоче виїхати, а з іншого боку, коли люди щось кажуть, ті, що опинилися за кордоном, є хвиля негативу відносно них, тому що, а чому ти щось говориш, а ти там, а яке ти маєш право говорити, ну і таке все. Я думаю, на це не треба звертати увагу. Люди дуже
дуже напружені, люди дуже ненавидять все, і це як розлючена людина, вона зірве злість на першому об'єкті, який більш-менш приходить. Це не має ніякого сенсу слухати, приймати в душу. Це треба банити і казати: люди, я роблю, як казав Сковорода, вони знають своє діло, а я знаю своє діло. От я роблю своє діло. Мудро, дякую. От, і таке питання, вже не про це. У мене ще два питання. Одне, в Канаді холодно чи ні? Значить, я тут 3 роки, дружина 4 роки. З зими на зиму ситуація відрізняється. Коли дружина була, чи перша наша зима, було якось холодно. Ця зима, 19 на 20 рік, ну фактично з початку лютого морозів там менше мінус 5 не було. Тобто, ну дуже, я думаю, що глобальне потепління, можна не погоджуватися з Трампом, все-таки це правда. А влітку? Це по-різному. Один рік, а поза той рік було дуже холодно. Але насправді холод, ну я люблю сніг, холод, це приємно, це класно. Що в Канаді дійсно мерзотно і що ти ніколи не відчуєш, якщо ти сюди не приїдеш, це freezy rain. Це коли ле дощ і коли мінус, якийсь мінус, і він на тобі замерза. Оце дійсно така дубка. Як з англійською? Ну, я говорю англійською мовою, але ну, я вчу її. Чи легко дається? Чи є бажання перейти повністю на англійську, зрештою? Чи потрібна тобі французька також? Чи отава англомовна? Це цікаве питання. Ну, і англійська цікаве питання. Ну, я розповідав там на своєму каналі, в мене англійської в Україні ніякої не було, тому що я навчався в нормальній середньоосвітній школі, де тобі привили ненависть до англійської мови, до української літератури, ну, до всього. І вже в 32 роки я почав вчити в Україні, ну, на сьогоднішній день я 5 років її вчу. Тобто, ну, якось балакую. Ну, вже важко людині пояснити з України. Так ти знаєш англійську? Ні, не знаю. Так що ти не можеш балакати? Ну, можу, я просто не відчуваю, що я її знаю. Вчу, треба вчити. Як там? Треба вчити завжди. Французька мова. Ми живемо в Отаві, це дуже цікаве місто, тому що воно на перетині 2 провінцій. Англомовної Онтаріо і франкомовної Квебек. Французька, англійська формально є офіційними мовами Канади, і формально ніби ти можеш спілкуватися з ким завгодно будь-якою мовою, і принаймні всі офіційні службовці мають тебе розуміти. Насправді є нюанси, ну непогано б вивчити французьку мову, але коли я за це візьмусь, я не знаю. В приватному житті, якщо ви не державний службовець, не претендуєте на роботу в уряді або в яких-небудь урядових офісах, це не є обов'язковим, англійською вас зрозуміють. Але, мабуть, варто поважати країну, в якій ти живеш, і врешті-решт знати державну мову хоча б на ось такому рівні. Ви ж, нам же, українцям, це відомо, що треба поважати мову. Тому, звісно, французьку мову треба вивчити хоча б до якогось рівня. Можу сказати лише «Salut, ça va?» «Hi, how are you?» Чудово, дякую. От, і знову ж таки, до питання мови, продовжуючи, завершуючи, я знаю, що ти говорив, що ти був російськомовним українцем, який поступово перейшов на українську. І як це відбулося, і як ти до цього зараз ставишся? Як відбулося, я став російськомовним українцем? Дуже просто. У мене батьки військовослужбові, а в Совєтському Союзі людей відправляли куди подалі. От ми з Полтавської області, так? Ну, Полтавщина, що може бути краще? Хрущі над вишнями, не знаю, все, що хочеш. А нас відправили на північ далеко, саме там я і народився. А потім там недолуга перша влада України, чомусь до 2000 року я успішно навчався в російськомовній школі, а потім російськомовний вуз, ну, де-факто російськомовний. Так я став російськомовним, але потім... Ні, я більше навіть про те, як ти став потім україномовним, тому що російськомовними стали, на жаль, багато. Всіх подій на Майдані наштовхнули на різні роздуми. Я подумав, що якщо... В цій країні є люди, які здатні за свої громадські переконання померти,
то, мабуть, все не так просто. І тому я потихеньку, поступово, як кажуть, не женіть нас. От я поступово став переходити на українську мову, і зараз я спілкуюсь 99-90 випадків українською. Ох ти, це чудово. Ну, насправді, в тебе дуже хороша українська, і ну, я би не сказала, що... Що ми можемо сказати? Угу. Дружина також україномовна, так? Так. Також перейшла чи перша була українська? От дружина якраз була україномовною, вона родом з Миргорода. Які слова? Миргород. Але я її, якби, виходить, що русифікував. От розумієте, яка халепа? Отак от. Але потім вона мене українізувала. Зрозуміло. Дякую. Ну, насправді, мабуть, сьогодні ми коротенько, тому що особисто в мене відчуття, що я люблю, щоб відео не були занадто довгими. І якщо є якісь питання до Павла, якщо є бажання дізнатися про нього більше, welcome to добре українською, то, будь ласка, знаходьте його канал. Я залишу посилання в описі цього відео. І шануємося, єднаємося. Люби своє, цінуй своє. Так, дякую за розмову. Дякую тобі.